Ужгородському греко-католицькому Христово-Здвиженському кафедральному соборі Яблуку ніде впасти сотні вірян зібрались на архієрейську божественну літургію. Очищаємо просвіщенням, чистильня Твоя благодати, наистиною Тебі всегда припадающе, обрящем милость і щедроти на страшнім Твоєм судищі. Як милостивий чоловік любить Бог, єсть Тебі славу воссилає, собі значалим Твоїм Отцем і Всесвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і прісно, і во віки віков. Великий або чистий четвер – це один з найважливіших днів Страсного тижня всього Великого посту, якого дотримуються християни. Архієрейську службу треба очистити душу і серце, і прощення попросити у Бога, у всіх рідних, знайомих, незнайомих людей. Треба ходити кожну неділю, але треба відвідати перед цьому і висповідатися, причаститися обов'язково, щоб зустрітити якби чистим і душею, і тілом, як кажуть. Чистими, світлими, передсвятковими, помислами і думками. Це найголовніше, що у нас є свято, це раді чого ми живемо. Як кажуть, Христос страждав і нам казав, і повинні, бо таке життя. Я думаю, що це все не даром, що так має бути. Щоб Бог нам допомагав. Віряни після сповіді причастилися та отримали Боже благословення. Великий четвер – перший з трьох днів, які називають Велике Тридення, коли Ісус Христос в знак покори умив ноги своїм учням та встановив таїнство Євхаристії на таємній вечері. Премноги ради благості, путь ручі смирення показали, умивання ног учеником і даже до Христа і гроба знішили, Христос істинний Бог наш. Тайний Євхаристії, піднявши келиха, сказав, це чаша кров, що за вас проливається на відпущення гріхів, а це хліб, це є тіло, що за вас ламається. І сказав, робити це на мою пам'ять, на мій спомін, з того часу ми, як християни, повторюємо цю тайну вечерю. Але ця тайна вечеря не відбулася просто як гостина, а перед тим Христос помив ноги своїм учням на знак великого упокорення і сказав, що вони мають так робити також. Отець Владислав закликав брати приклад з великих людей усім вірянам, прийти додому і кожному голові родини омити ноги всім членам сім'ї, показати їм смирення, бо хто смиренний, буде воздвигнутий.